Знайома вам ситуація, коли на вулиці до особи підходить співробітник поліції і просить пред'явити її документи, що посвідчують особу. До співробітників системи безоплатної правової допомоги дуже часто звертаються клієнти з питаннями щодо того, як діяти в даній ситуації, які права особи, які права поліцейського і що вимагати від поліцейського. Перш за все, у випадку, якщо до вас звертається поліцейський, він зобов'язаний назвати своє прізвище, ім'я по батькові, а також спеціальне звання. Крім того, на вимогу особи він зобов'язаний пред'явити своє службове посвідчення і дати можливість ознайомитися з його вмістом, не випускаючи з рук. Рекомендую записати всю інформацію про поліцейського, який до вас звертається, але не фотографувати посвідчення засобами фотоапарату або мобільного телефону. Після цього ви маєте право дізнатися, на підставі чого вас зупинив поліцейський, вимагає пред'явлення документів і на підставі якого нормативно-правового акту він діє. Перелік підстав для здійснення такого заходу поліцейського впливу, як перевірка документів, передбачений Законом України про національну поліцію і має наступний вигляд. По-перше, якщо особа володіє зовнішніми ознаками, які схожі на ознаки осіб, які перебувають у розшуку або визнані безвісно відсутніми, або якщо є достатні підстави вважати, що дана особа вчинила правопорушення або має намір чинити правопорушення. Крім того, документи поліцейські можуть перевіряти, якщо особа перебуває на території зі спеціальним режимом або на території, де було вчинено правопорушення або дорожньо-транспортна пригода. Також, якщо є підстави вважати, що особа має при собі зброю, наркотики, інші речі, які обмежені обігу або заборонені до обігу, поліцейський також має право перевірити документи. У випадку, якщо у особи, у якої поліцейський вимагає перевірити документи, немає з собою документів, її особу може бути підтверджено або знайомими, які присутні під час перевірки, або по телефону. Привід до відділка можливий лише в тому випадку, якщо є дійсні достатні підстави вважати, що особа вчинила адміністративне або кримінальне правопорушення. Крім того, якщо є достатні обґрунтовані підстави вважати, що особа має з собою зброю, інші речі, які обмежені або заборонені до обігу, то поліцейський може застосувати такий захід впливу, як поверхнева перевірка. Поверхнева перевірка полягає в тому, що поліцейський проводить руками або спеціальним засобом чи пристроєм по одягу особи, ознайомлюється візуально з містом її кишень, при цьому не роблячи жодних активних дій. Особа сама добровільно показує вміст своїх кишень. Поверхнева перевірка проводиться поліцейським тієї статі, що й особа, яку він перевіряє. Законодавство не вимагається складення протоколу і наявність понятих під час поверхневої перевірки. І лише у випадку, якщо є достатні обґрунтовані підстави вважати, що особа вчинила адміністративне правопорушення і того вимагає ситуація, особу може бути затримано або може бути здійснено особистий огляд особи, відповідно до законодавства, що регулює відносини в сфері адміністративних правопорушень.